Русняєві собори Самарської області та Башкорстану потрапили в оточення на Харківщині. Чомусь спеціальні отряди швидкого реагування не змогли швидко відреагувати, і тепер наші ЗСУ мають нові футболки-шматки, якими можна почистити зброю, для прикладу. Тобто, про що це говорить? Непереможна друга армія світу з кінця? Та от це, ну, складно коментувати, у нас тут свої жарти якісь воєнні. У мене, до речі, іноді збої такі в особистому стані відбуваються, там професійна деформація. Якісь воєнні жарти не завжди зрозумілі всім цивільним людям. А я себе не вважаю воєнною людиною, я вважаю себе людиною, яка цивільна, але змушена воювати. Хоча й за власною волею, як доброволець від початку. Але то таке, те, що в оточення вони потрапили, тут, я думаю, великої аналітики не треба, і це не секрет, що зараз нам треба оперативність. І на зачистки великого часу цього немає люфту. І нам важливо те, що вони в оточенні, вони будуть рано чи пізно здаватися. Інше питання, що знову, чи вийде у них здатися нормально в полон. Оце от важливе питання. Їхніми футболками я би нічого не чистив, насправді, тому що... можна я розкажу трішки, це не цензурний, це буде дуже бридкий навіть не жарт, а спостереження. Ми в одній точці спостерігали з хлопцями за їхнім спостережним пунктом на передовій. І ми звикли жартувати з них, що вони не знають, що таке туалетний папір, вони ненавидять унітази, і взагалі вони підтираються лопухами. І у мене світ перевернувся, тому що не підтираються вони лопухами. Це найбридкіше видовище, яке мені довелося бачити за необхідністю. Ми спостерігали, ну, щоб видно було, куди людина заходить. От вони вийшли, вибачте, в поле посрать, вони ніяк не витираються. І це не поодинокий випадок. Ми змушені були на це дивитися, і ми просто офігівали. Ну, просто це бридота. Вони всі дуже бридкі. Знайти їх в посадках і ліцосмугах можна дуже легко за купами сміття. І навіть це зараз можна озвучувати, бо це сміття вони ніяк не утилізують. Ті села, в яких я був після звільнення вже українською стороною, які відбиті назад були, да це просто жесть. Ну це нація сміттярів, які як пацюки звикли жити на смітті. Вони його нікуди не дівають, воно просто навколо. Я був в багатьох хатах, я думаю, що... Мене все-таки переконали і хлопці, великі відеоархіви зберігаються. Після перемоги однозначно зробимо якийсь фільм, над форматом думаємо, але багато дуже хронік, які не можна поки що показувати. І от ми не бачимо, повірте мені просто, навіть я як людина, якій довелося побувати в різних точках, я не уявляв, яке сміття і що після себе залишають вони. Це однозначно не люди. Людина не може існувати в такому бруді. Ну це просто от... Ліжко і під ліжком туалет прямо от на підлозі, і тут же якась банка з тушонкою, яку не доїло воно, і оце от все, це дійсно так. Це найбрудніші істоти в світі, напевно. Мені здається, живуть в більш чистому середовищі. Ну, це, тому, до речі... Чистить не треба. Зброя може поіржавіть, не знаю, там дуло відпаде.